Добре. Того тож, там вам теж в такому холоді взагалі. Ну, просто ми давно цим займаємося і хотілося задати вам декілька питань, якщо можна. Скажіть, хто ви, що ви і чому ви тут? Я познайомився з Яніною Алєєвою. Дуже приємно особисто знайомитися. А ви? Мене звати Олена Таран. Я працівник, науковий співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології Рівненської національної академії наук України у Києві. Ми разом з колегами приїхали дослідити село Нижня Будаківка в етнографічному плані. Тобто опитати місцевих старожилів, людей середнього віку, не тільки старожилів, в якому стані, чи збереглися, як передаються традиції народні, чи побутують певні елементи традиційного, видів традиційного побуту у вашому селі. Це громадське спілкування, яке воно було, наприклад, всередині ХХ століття, наприкінці ХХ століття зараз. Чи існує взаємодопомога, там, що таке то локація в цьому напрямку. В напрямку родинної обрядовості, це як проводили весілля, як відбувалися народини, хрестини, чи існували якісь специфічні для вашого села обряди, пов'язані з цими дійствами, з весільними, з родильними, з хрестильними, поховальна обрядовість і поминальна обрядовість. Потім, в якому плані ще, матеріальна культура, як одягалися, що носили, да? Був традиційний. Ми фіксуємо, наша мета – зафіксувати і опитати. Ми не купуємо, ми не музей, ми інститут науково-дослідний. Ми не скуповуємо речі матеріальні. Я зрозумію. Не хустки, не сорочки, не глечики, не мечі, не дукачі. Ми цього не скуповуємо, ми тільки можемо попросити сфотографувати. Ми заміряємо, опитуємо походження, тобто це спадкова річ. Носила бабуся, наприклад, дукач, нам показує жіночка дукач. І ми в неї питаємо, для нас важливо знати, це чий дукач? Це мамин, бабусин, прабабусин, як передавав, як він потрапив в родину? Може це прапрапрадідусь десь купив на ярмарку? А, і був ярмарок, тобто людину ми розговорюємо і опитуємо, ми наперед не знаємо, про що будемо питати. Все веде розмова нас. Розумієте? Можна з однієї речі почати, наприклад, з весілля, а закінчувати толокою, як будували хату. Тому що молоді могли перейти в нову хату, а хату їм готували. Тобто вони нам розповіли всі весільні обряди, а потім ми прийшли до традиційного житлобудування. А потім ми питаємо, а господарські споруди, які були? І вони почнуть розповідати про саж, про хлів, там ще про щось. А як будували? А які існували обряди? Як обирали місце під хату? Тобто, розумієте, розмова може як річка. Дуже цікаво. Ну, справа в тому, що ви тут почнете з толоки. Тут була толока в першу чергу, я так розумію. А ще одне питання, скажіть, будь ласка, де оця інформація буде зафіксована? Тобто ви розповідаєте, що це все буде фіксуватися, так? Де ми зможемо її побачити, де ми її почути зможемо? По-перше, за роботою, за результатами щоденних експедиційних досліджень, тому що ми не тільки ваше село обстежимо, ми Лохвицький район обстежимо. На сайті нашого інституту ми щодня публікуємо свої такі короткі враження спочатку, бо це короткі польові етнографічні нариси, про щось, що нас вразило найперше. Потім всі ці інтерв'ю, вони будуть розшифровуватися і зберігатися в науковому архіві, при інституті існує науковий архів, де зберігаються всі ці матеріали, записи, інтерв'ю, це записи обрядів, розповіді, усна історія, тобто історія села, це усна історія. Дуже, я зрозумів. І, в принципі, ми плануємо, ну це в планах, видавати таку книгу за результатами експедиції по Лохвиччині. Тобто це буде одна книга? Так, да, присвячена саме селам Лохвицького району. Саме селам Лохвицького району. Це планується бути якимсь, ну я не знаю, знаєте, видається «їженідельник», наприклад. Ну, таке російське слово. Ні, ми це плануємо як монографію. Ага, як монографія. В кінцевому варіанті, тобто книгу. Угу.
Ось це буде одна книга, де і практично десь ми зможемо дізнатися від кого, де її зможна купити, тому що не захочеться її отримати цю книгу. Ну, звичайно, я розумію, що звичайно захочеться купити, але це ж тривалий процес. Угу. Розшифрувати матеріал, написати. От ми в одному селі, наприклад, вчора ми були в Гамаліївці. Ми там записали з колегами, які ще беруть інтерв'ю з церковного старости, ми там записали 5 годин інформації. 5 годин. Це їх треба розшифрувати. Ну, звісно. Тобто на 5 годин це треба, ну, я не знаю, ну, може, днів, ну, тиждень. Тому що треба вслуховуватися в вимову. Да. Угу. От, потім це розшифровується, потім це осмислюється. Тобто йдуть порівняння сіл, якщо, наприклад, взяти одну тему, тему весілля, да? Порівнюється. В одному селі ходили дівчата просто з ціпком запрошувати на весілля, так. В іншому селі це називали кінь і в нареченого, і в нареченої. Ну, назва різна, а суть так, одна була. А суть правда, одна. Да. А в іншому селі ще якось. Тобто треба порівняти всі записи, бо в голові ж це не утримаєш. Плюс не тільки, от я, наприклад, спеціаліст з одного якогось напрямку, і я збираю тільки той напрямок. Ні, я збираю все, що людина розповідає. Тому що час спливає, щось втрачається, уже і не повернути тих знань. Інколи наприклад, не згадають, можете сказати. І це все... Воно буде зберігатися, як то кажуть, поетично в аналах історії, тобто в архіві. Може через 15-20 років хтось захоче повернутися до цих матеріалів і порівняти, що там було у 2020 році, а що там через 15-20 років, наприклад. Я трошки доповню тут. Чому це важливо, ті, що там буде фільмів? В 20-х роках? 20-го століття етнографічна комісія якраз і займалася цим, що по всій Україні, але вони не могли так їздити, теж фінансові. Завжди наука впирається в фінансове питання. То тоді респонденти, навіть школярі-семикласники опитували своїх бабусь, фіксували, ну їм розсилали питальники, звичайно. Щось я пригадую. І от матеріали... Це, скажіть, коли це було? 20-ті роки. 1927-й. До 30-го, бо тоді вже колективізація, ну, такі наймасштабніші дописи фіксуються. Десь звідки ця інформація, пам'ятаю, була у мене в голові, що була така історія. Етнографічна комісія при ВУАН, це Українській академії наук, в 20-х роках працювала, збирала ці матеріали, і тепер ми можемо порівнювати. Це, звичайно, небо і земля, що тоді фіксували, що тоді знали, і те, що зараз лишилося, бо ви розумієте, що ці історичні події, вони нівелювали всі знання, колективізація, антирелігійні процеси. Потім постійна робота в колгоспі, і в неділю працювали, хоча за традиційних уявленнях, щоб працювати в неділю, правда? Це гріх. День присвячувався Богу, радянська влада. Якщо можна, я тут трошечки ставлю просто такого не наукового, а практичне слово, тому що ми ініціювали це дослідження, ініціювали його в тому числі через те, що про що щойно сказала Олена, в 20-х роках проводилися попередні минулі польові дослідження, але коли я звернулася до Інституту Рівського з питанням знайти якусь інформацію, якусь по Лохвичині за той період, тому що у мене тоді стояло для мене завдання скласти етнографічний і культурний портрет Лохвицького регіону. Угу. Та? Фактично жодних матеріалів по Лохвичині ніде нема. Є окремі невеличкі такі там вкраплення, які не дають розуміння взагалі етнографічного культурного портрету регіону. Uh-huh. І ця ідея провести це дослідження, вона ще минулого року з'явилася, коли ми почали з пані Галиною Борисівною Бондаренко, яка сьогодні є в нашій експедиції, вона просто зараз в іншому селі працює, вона керівник, вона сьогодні в Лохвиці працює, досить в Лохвиці, вона керівник нашої експедиції. Ми вже рік фактично з нею хотіли зробити оце дослідження. І я обіцяла, це така моя позиція була, в тому числі і перед громадою, що ми максимально зробимо доступними результати польового дослідження для широкої громадськості. Яким чином це зробити, надати там розшифровані матеріали, чи це буде якісь файли обміни, чи це буде якийсь там окремий, я не знаю, сайт, чи ресурс, з якого можна буде це скачати, мені наразі важко сказати, бо це дуже великий обсяг інформації.
яким чином можна його надати, як з ним працювати, кому, чи він буде там надаватися за запитом і так далі, я ще сказати не можу. Але позиція така моя була і зараз вона є, що ми робимо це для збереження історії, для тих людей, кому потрібен оцей наявний історичний фундамент. Не який для того, шанс щоб... є для того, що ви зберете масу цієї інформації, ви її систематизуєте, ви її знайдете, складете в якесь окреме місце, а потім на якомусь етапі ви зрозумієте, що додати їх в маси, оцю інформацію, буде неможливо, і ви скажете, а, все, нехай. Де? Я не до кінця, можливо, зрозуміла питання. Так? Ви, скажімо так, от, чому я за це збалакав? Тому що в більшості випадків на кінцевому... Можна зупинитися? Юра поїхав з моїм рюкзаком на задньому сидінні. Та він тут, якщо по місцю крутиться, то він тут не знається. А в мене диктофон там. Я вибачаюся. Та нічого страшного. Одну хвилиночку, ми зараз вам. А якщо я не помиляюсь, тільки що виїжджала. Це свідляста машина, машина може помилятися. А, значить, запитання таке. А, де гарантія того, що коли ви зберете цю інформацію, систематизуєте її, збережете, скажімо так, і вона буде вже відома, тобто ця інформація буде доступна для отримання людям. І потім в кінцевому етапі ви зрозумієте, що у вас немає, не вистачає якихось сил чи можливостей для публікації, надання людям цієї інформації. Тобто, ну там, ну, сайт неможливо буде створити, чи можливо публікації книжки не вистачатиме коштів. І ви скажете, а нехай вона залишається, тобто не отримує люди, не отримують люди цю інформацію. Де Це ще питання до людей, в якому вигляді ця інформація їм потрібна. Тому що зараз першим етапом, без якого нічого неможливо, є польове дослідження, збір інформації. Це важко, дійсно. І основною метою ми ставили саме збір інформації, польове дослідження, щоб вони були. Тому що, якщо, знаєте, ми будемо одразу будувати проєкт з тим, що ми в результаті построїмо там триповерховий музей, ми до цього, власне, краще тоді не починати. Зараз у нас завдання полягало в тому, щоб зробити ці польові дослідження, зібрати масив інформації. І люди не обов'язково у вигляді книжки чи у вигляді сайту. Вони ті, хто дійсно цікавляться цією темою, вони в тому чи в іншому варіанті матимуть можливість отримати розшифровані польові дослідження. А робити книжку або робити сайт – це вже другий етап проєкту. Це вже, знаєте, теж акт доброї волі з нашого боку. Ми можемо надрукувати книжку, а можемо її не друкувати. Це, це не входить в наш обов'язок. Я вас зрозумів. Але питання в тому, що зараз уже інститут висловив бажання, є попередня, скажімо, їхня воля, вони самі про це заговорили, що вони хочуть написати книжку про Лопричину. Тому що дійсно, зараз провести тижневу експедицію, таку виїзну, по збору польової інформації, це досить ексклюзивні речі. Це Юра відповідає. Це досить ексклюзивні речі, і дуже мало регіонів можуть собі це дозволити. В тому числі і в інтересах інституту так само є видати таку роботу. Далі. Ми маємо людей, які допомагали нам і фінансово в цій експедиції, організаційно. Я думаю, що ми і далі будемо вести розмову про те, щоб видавати книжку. Тут можна і приватні кошти залишати, можна подаватися на гранти і так далі. В планах у нас це є. Але надати вам обіцянку, що наступного року книжка з цим з малюнками буде лежати на столі в кожній лохвицької дитини там і дорослого, звичайно, що я такого робити не буду. Зрозумів. Питання, вибачте, перебуває. А хто допомагає? Ефективно допомагає? І там прозвучало слово гранти, я вже так... Так, ви вже задумались про гранти, так? Мені цікаво. Звичайно. Я взагалі працюю в Українському культурному фонді, я є проєктним менеджером цього фонду. Я можу вам розказати про гранти Українського культурного фонду, куди ви можете подаватися. Я, на жаль, не можу подаватися в цю структуру, бо я в ній працюю. У мене конфлікт інтересів. Але є інші структури, які я, можливо, можу там задіяти. Що стосується того, хто нам допомагає. Я в першу чергу, звичайно, звернулася з листом до Лохвицького міського голови Віктора Івановича Радька, до районної державної адміністрації, до пані Тетяни Костенко і до правління культури Полтавської ОДА. Зараз скажу так, що жодної копійки від жодного з державних органів, на жаль, ми не отримали. Вам пообіцяли? Ні. Це сумно. Ну, я не хочу просто зупинятися на цьому, це насправді дуже неприємний досвід. Особливо це стосується поведінки керівництва Лохвицької ОТГ.
Не будемо на сумному зупинятися. Я не хочу, да, насправді, це розкривати цю тему. Є населені пункти, які мають зворотний зв'язок, ініціативу, підтримують, зустрічають, їм це цікаво. Є такі, кому це не цікаво, і взагалі жодної зворотної ініціативи немає. І, на жаль, місто Лохвиця належить до цих населених пунктів. Пані Яніна... Підтримують. Хто підтримує? Підтримують нас приватні підприємці з Лохвиця. Так. В першу чергу хочу подякувати пані Галині Мельник, яка розселила безкоштовно нашу експедицію в хостелі на цілий тиждень. Далі, приємно, нас дуже підтримує так, в тому числі Григорій Шамрицький. Григорій Шамрицький, да. Фактично вся логістика забезпечена Григорієм. Нашу групу привезли із Києва в Лохвицю, з Лохвиці в Київ назад повезуть. І так само по району нас тут возять за домовленістю Григорія. І також хочу ще подякувати Інні Зрібняк, яка в своєму закладі «Нікуха не пира» в Лохвиці, вона нас безкоштовно годує кожен день. Тому, власне, оцим ми забезпечені. Також були благодійники, які долучилися трошечки коштами, кожен по своїй можливості. Ці кошти ми на поточні наші витрати. У нас просто не всі змогли поселитися в хостелі, декого довелося поселити в готелі. Угу. До речі, щодо сталості проєктів і перспектив, з нами є сьогодні режисерка професійна, вона зараз в церкві, режисер-документаліст, з якою ми плануємо знімати фільм про Лохвичину, зокрема про Лохвицькі села. Вона сьогодні приїхала, щоб подивитися на фору там і так далі. Скажіть, будь ласка, вибачте, ви зверталися до Лохвицької районної ради? Депутат Лохвицької районної ради Юрій Миколаївич прийм. До адміністрації. До адміністрації. Лист до РДА. Всі листи опубліковані, в тому числі і на моїй сторінці, є в райдержадміністрації. Районна рада нічим не допоможе. Коштів в районній раді немає, в них лишилося тільки на зарплату. Тим більше вони зараз в стані ліквідації. Бо у нас подібне питання, ми займаємося виготовленням документації на цю церкву, так само треба кошти, де їх брати, велике питання, сподіватися на державні органи не доводиться. Ну, ви знаєте, я тут, це таке питання насправді риторичне, тому що в стані ліквідації чи в стані неліквідації, але державні органи, на жаль, дуже рідко подають руку культурним проєктам, в якому б стані вони не знаходилися. Зрозуміло. Ми вам підготували декілька чоловік, які ви, мабуть, з цікавістю з ними поспілкувалися. Це старі люди, які давно-давно живуть в цьому селі. Це Марія Федорівна Гусь і, здається, Ганус. Да, це старожили, які, можливо, вам розповідають, багато там зможуть розповісти. Це дуже добре, тому що в першу чергу нас, звичайно, цікавлять люди, які є носіями цієї живої історії, можуть про це розповісти від першої особи. У вас дуже гарна церква, от наші. Ви знаєте, я просто коли бачу такі речі, я навіть не знаю, чи постити, чи не постити, тому що є різні люди. Розумієте, і такі, ну, справді, тут збережено багато, і іноді навіть не знаю, що з тим робити. Чи казати, чи не казати іншим. Ну, а чого ви думаєте, що деякі речі можна не висвітлювати? Стосовно чого? Ну, щоб не приїхали якісь вандали, щоб чогось не вкрали. Ви розумієте, ми такого дуже боїмося. Ой, за це не переживайте, за вандалів. Тут чітка охорона, вон у нас староста. Дякувати Богу. Не боїмося вандалів. Це по-перше. По-друге, тут у нас фермер, господі, Гонта Олександр Вікторович, що поряд живе за ними, як за кам'яним стіною. Ну, дай Боже, щоб так було, як ви кажете. А ви самі представтеся, будь ласка. Я Сенник Петро Михайлович.